ви знаєте, це ж Путін з візитом в Китай там доїхав, чи він, чи, ну, мабуть же ж він, та. І він там, в нього розпитували, ейтекамс Україні дали. І він такий каже, та все, зіб'єм ці ейтекамс, давайте короткий синхрон послухаємо і перейдемо далі. Там, до речі, він дуже таку цікаву річ сказав. Словом, о, оце. Американские дальнобойные ракеты «Атакамс». Вашингтон тоже подтвердил, что в режиме секретности действительно передал эти ракеты киевскому режиму. Подтвердил в режиме секретности. Что он передавал в режиме секретности эти ракеты. Понятно. И вот насколько мы понимаем, эти ракеты значительно расширяют радиус возможных ударов, в том числе и вглубь территории России. Насколько это серьезно может изменить обстановку и как Россия будет реагировать? Во-первых, это, конечно, наносит вред. Это создает дополнительную угрозу. Во-вторых, мы, конечно, сможем отражать эти атаки. Война есть война. И, конечно, я сказал, что они представляют угрозу. Это само собой разумеется. Я не розумію, що сталося з СВО тепер. Тепер так, це війна вже. Так, звернули увагу, що він нарешті назвав війну війною. От що ж сталося? Mm-hmm. От, де СВО? Де наша тепла лампова СВО? Тут тепер війна виявляється. От, капець. Але я, до речі, звернув увагу на інше в цьому його візиті. От, про «Атакамс» це тут таке. Ну, так. Ну, але, до речі, да, те, що він нарешті почав називати війну війною, насправді дуже симптоматично. Це цікаво. Але я звернув увагу на інше. На їхню фінальну прес-конференцію з товаришем Сі. На якій товариш Пу заявив, що ініціатива Китая «Один пояс, один шлях» є альтернативою західному світу. Західному світоустрою. От, ну, от тут це насправді дуже важливий меседж. От здавалося бла-бла-бла, але меседж критично важливий, бо, вибачте мене, але це перше офіційне визнання того, що Москва і Пекін помінялись повністю ролями. От товариш Пу дуже мріяв, щоб світ знов став біполярним, як в роки його КГБшної юності. Але, ну, мріяти треба правильно. Йому ж ніхто, світ дійсно став біполярним, але йому ж ніхто не обіцяв, що другий полюс знову буде у Москві. От другий полюс тепер у Пекіні, і от насправді це давно зрозуміло всім, але це вперше він це публічно визнав. Бо в радянський час його КГБшної юності альтернативою, вибачте мене, західному світоустрою був саме Радянський Союз, і всі інші сателіти вбудовувались в його конструкцію, в його там всякий СЕВ, Варшавський договір і тому подібне. А тут він каже, що альтернативою світоустрою є саме китайська ініціатива «Один пояс, один шлях». Все, васальна присяга принесена, абсолютно офіційно визнано, що Москва тепер саме сателіт Пекіна, а ні в якому разі не навпаки. Оце, до речі, дуже такий цікавий історичний момент. Насправді сталося це ще раз давно, але вперше, чи його змусили, чи просто, ну, чи він... Ні, швидше все, до речі, я думаю, китайська сторона попросила от озвучити цю тезу. От, тобто його, його змусили публічно саме визнати, хто тепер старший. А хто тепер старший? Але що це може вилізти? Ну, в військовому сенсі я маю на увазі. Чи не вилізе нічим? Тобто, чи допоможе Сі Путіну? Зброєю. Дуже може сподіваюсь, що після цієї зустрічі, що більше, ніж зараз допомагає, сподіваюсь, що все ж таки не допоможе. Наразі москалям допомагають обходити санкції, їм допомагають закуповувати товари подвійного призначення, які далі можуть використатись в військових цілях. І звідси, власне, в Росії індустрія дронів. От, рівно так само, як в нас, вони це роблять саме закуповуючи китайські комплектуючі, які формально не є військовими. Але одна така жирна червона лінія досі лишається. Жодного товару, який є не подвійним, а який є саме військовим-військовим, от їм не постачають. Тим більше їм не постачають готову військову продукцію, ні зброю, ні боєприпаси. Товариш Сі робить те, що можна робити, не переходячи цю межу. Ну, зокрема, він дозволив своєму давньому сателіту, товаришу Іну, постачати зброю та снаряди своєму новому сателіту, товаришу Пу. Це він дозволив. Однозначно, Північна Корея жодного рішення не приймає без санкцій Сі.
Але одна справа дозволити корейцям, друга справа постачати самому. От, і от спостачати самому, поки все ж таки товариш Сі обережний, бо дідусь Байден оцю лінію провів абсолютно однозначно. Фактично за всю цю війну дідусь Байден провів тільки дві однозначних жирних червоних лінії. Це товаришу Пу він провів лінію з приводу ядерки, що от якщо ти вже ядерну кнопку спробуєш задіяти, то отут вже НАТО втрутиться напряму, а не поставками Києву. От, і зверніть увагу, росіяни це почули. От, зверніть увагу, навіть під час, як вони всю минулу зиму кошмарили нашу енергосистему, саме в бік атомних станцій жодний шахет навіть не літав. От, і це ж не тому, що вони добрі, не тому, що вони печуться за екологію, а тому, що все ж таки отут вони отримали дуже пряме і дуже отаке попередження, яке не можна двозначно трактувати. От воно однозначно абсолютно. І так само однозначно отримав попередження Сі, що те, що ти допомагаєш Росії там санкціями, ну що ж ми з цим робимо? Але якщо ти почнеш прямі поставки саме зброї, то, вибач, будуть санкції. Да, санкції проти Китаю – це і для американської економіки було б дуже болючим і дуже дорогим рішенням. Але для Америки це було б дороге рішення, а для Сі – смертельне. От в цьому різниця. Насправді ці дві економіки, Китаю і Штатів, вони зараз дуже тісно переплетені. Це, знаєте, от в хірургії одна з найскладніших операцій – це розділення сіамських близнюків. От це операція, яку навіть дуже майстерні хірурги, ну, зазвичай бояться насправді робити. Так от, власне, зараз ввести санкції проти Китаю – це отака операція з розрізання сіамських близнюків. Дуже ризикована для обох економік. Але запас міцності в американської не співставний з китайською, яка наразі і так без санкцій балансує на межі кризи. Вони просто догралися з ручним управлінням економікою, як це, власне, вводиться з комуністами. От комуністи завжди піднімаються за той час, поки хоч трошки відпускають важелі і дають попрацювати ринку. А коли вони потім вирішують, о, класно, ми ж піднялись, ми тепер жирні, беремо знову важелі, починаємо вручну регулювати, виявляється, що цей жир миттєво кудись дівається. Так от, власне, от саме так сталося з режимом Сі. От як тільки вони догрались зараз вже з регулюванням ринка неринковими адміністративними методами, в них і так наразі, от вони буквально балансують на межі дуже серйозної фінансової кризи, такої, порівняно з яким 2008 рік може здатись репетицією. От, а якщо вони потраплять під санкції, то в них тоді ця криза просто стартує однозначно в цей самий день. Це на відміну якраз від Рашки, чия економіка насправді була дуже своєрідно інтегрована в глобальну, виключно в ролі фактично великої бензоколонки. І от, як не дивно, це якраз працювало їм на користь. Тому, власне, західні санкції проти Рашки виявились далеко не настільки ефективними, саме через те, що крім, власне, постачання різних, там, скажімо так, паливних матеріалів, нафти, газу, їх похідних, а тісного особливо зв'язку та економік і не було. От, а з Китаєм зовсім інша історія. Він дуже зав'язаний саме на глобальний ринок і, зокрема, саме на американську індустрію. Тому товариш Сі все ж таки не переходить цю межу. Йому не настільки треба, щоб товариш Пу переміг в Україні, щоб заради цього ризикувати санкціями. Заради Тайваня він цілком може бути, що на це не піде. Але тоді, коли вважатиме, що він з військової точки зору до цього готовий. А от заради свого сателіта, при тому сателіта, який ще себе погано поводить і регулярно порушує домовленості, в тому числі і навіть із Пекіном, ну заради цього він все ж таки швидше за все на санкції. Дивіться, тут, ну, це поки що ми розуміємо, тому що ми теж розуміємо наміри Китаю, які вони вже демонстрували, це і ви згадали вже про Тайвань, власне. От, і тут про ядерні випробування далі йтиметься. До речі, сьогодні теж в Пекіні побачили товариша Пу із ядерним чемоданчиком. Reuters зауважує, ми можемо це відео поки що показувати паралельно. Ну, я не знаю, чи це ядерний чемоданчик, чи це його сральник переносний, але Reuters зауважує, що дуже рідко попадає в кадр саме цей ядерний чемоданчик Путіна, але ось він тут і попав. І тут на цьому ж тлі відбувається наступне, що в першому читанні там ухвалили... Однозначно не випадково. Однозначно. Вони якраз хотіли, щоб цей чемоданчик попав
кадр. Да. Це якраз тут, ні, тут до ворожки не ходи. Це саме демонстрація. Не факт, що це навіть справжній ядерний чемоданчик. Цілком якраз може бути, що це ядерний сральник, як ви зауважили. Але головне було, щоб це, щоб як там, щоб предмет, схожий на ядерний чемоданчик, потрапив до кадру. Оце саме для того то було от зроблена така сама дефіляда. Його ж принесли, бачите, через всю залу. Ну ви ж розумієте, що з технічної точки зору це абсолютно не потрібно. Ні, це саме сигнал заходу. Це знов спроба реанімувати оцей жалюгідний насправді ядерний шантаж, на який все ж таки в цілому, слава Богу, Захід не повівся, але трошки все ж таки якісь такі фантомні страхи в Заходу лишаються і інколи дуже уповільнюють постачання нам зброї. Насправді, якби зовсім не було цього страху ядерної ескалації, нам би давно насипали стільки зброї, щоб ми швидко закінчили цю історію. Ну, а на жаль, поки так не сталося. Саме, зокрема, через певні побоювання. Ну, побачимо, як довго ще буде, власне, з цим блефувати. Тому що цей блеф, ну, насправді, він слабше, ну, точніше, віра в цей блеф все слабше, слабше і слабше. На початку нашої війни Захід дуже серйозно до цього ставився. Чим далі, тим менш серйозно ставиться поступово. Ну ось з останнього, що вони збираються відкликати цю ратифікацію договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань. Що вони там збираються взагалі випробувати? Це теж загадка. До речі, а збираються, якщо не можу помилятися, але я сьогодні весь день працював, в новинах не був, але щось там, мені здається, якісь заголовки Google давав, чи вже навіть не відкликали. От я, чесно кажучи, не впевнений. Оце я зараз не встиг. Ну, як мінімум в першому читанні, ще вчора було відомо. Дня, да, ну, якщо вже не викликали, днями точно зроблять, тому якби таке. От, ну, окей, відкличуть. Більш того, може навіть візьмуть і щось там грохнуть на новій землі. Бідна Арктика, звісно, їй приставку жахливо дісталось, але потім все ж таки останніх, скільки, ну, з 80 якогось там року, тобто останніх все-таки десь понад 40 років Арктика відпочивала. Боюсь, що ці придурки знов щось підірвуть. От, але нічого нового в цьому не буде, навіть якщо вибух станеться. От, ну, до того ж там сталося кілька десятків вибухів, ну випробовували. Ну, в принципі, ніхто особливо і не сумнівається, що боєголовки в них, по-перше, є, по-друге, що їх можна підірвати. Що, власне, нового вони скажуть світу? А от за те, якщо щось піде не так, а в них насправді і останні випробування ракет-носіїв, саме стратегічних, міжконтинентальних балістичних ракет, от легендарний «Сармат», а він же ж так і не полетів насправді. От, а ще більш легендарний «Буревісник», от, крилата ракета на ядерному двіжку. Єдина спроба реального її випробування закінчилась взагалі катастрофою з загиблими. От, і от якщо в них ще ядерний вибух або не станеться, або станеться якось криво, то оце якраз точно буде помічено і буде потужним сигналом, що треба зовсім не боятися їхнього ядерного шантажу, бо воно, крім всього іншого, ще й не працює. Поки їм все ж таки, ну, апріорі приймається, що воно працює, скажімо так. Але якщо вони доведуть зворотнє, ну, приймуть це.